Отже, хочу звернутися до тих підписників, які кажуть, що я їх обманюю, і бонус-коди в них не вводяться. Ось аккаунт, який на євросервері, я на ньому не грав вже дуже давно, десь приблизно днів 40. Давайте зайдемо, спробуємо активувати бонус-код, ті, які я закріплював в останньому відеоролики. І цей бонус-код, зараз ви побачите в себе на екранах, це QuickBaby на 14 днів преміум аккаунту, хто не грав більше 30 днів. Прошу вибачення, у кого не спрацював цей код, але не розумію, за яких обставин цей бонус-код у вас не працює. Тому що дехто пише, що у них спрацював код, навіть якщо вони грали сьогодні, або вчора, або, наприклад, годину тому. Дехто пише, що у них не спрацювало, але вони ввели через лаунчер, та через лаунчер у них все спрацювало. Тому, друзі, не потрібно робити наклепи на того, хто вам дає бонус-коди. В когось спрацьовують, в когось не спрацьовують. Цієї причини я не можу знати. Тому дуже дякую тим, хто зрозуміє, та буде шанувати тих людей, які допомагають вам, та дуже корисної інформації на рахунок бонус-кодів чи якихось там преміальних наборів вам допомагає це все зробити. Бонус-код активований. Якщо хочете, дивіться, продовжите. Ви бачили, самі QuickBaby був. Зараз ми оновимо цю сторінку. Подивимось, чи нарахувались нам преміум-дні. Преміум-днів зараз тут немає, але якщо все так пішло, давайте зайдемо в World of Tanks і подивимося, чи зайдеш у нас все ж таки ці 14 днів преміум аккаунту. Зараз подивимося, виберемо свій обліковий запис. І на цьому обліковому записі ми підемо дивитися, чи активувався код. Вирізати нічого не буду. Буду ось так, прямо зараз. Так, відео буде довге, доки все зайде. Тому хочу вам сказати, почекайте, будь ласка, не виходьте, що ви не говорили мені, що я десь щось вирізав там і так далі. Чекаємо входу. А до того хочу з вами поспілкуватися на рахунок того, як ви взагалі відноситесь до бонус-кодів. Чому ви відразу біжите вводити бонус-код? Чому ви не дослухаєте? Чому ви зразу робите наклепи? Ну, точніше, відразу. Так, можливо, десь в яких словах я роблю дуже багато помилок, але я не думаю, що це є проблема для того, щоб наїжджати на людей, на стрімерів, за те, що вони там дали вам бонус-код, а він не працює. Проблема ж не в нас, проблема, можливо, у вас, у ваших аккаунтах і так далі. Дуже багато буває проблем. І, до речі, друзі, там вийшов новий формат «Погода World of Tanks». Кому цікаво, попрошу вас переглянути цю подію для того, щоб ви зрозуміли взагалі, чи підходить такий формат в танках. І, до речі, хочу попросити вибачення у тих людей, в яких не активувався бонус-код. Я буду вам дуже вдячний, якщо ви під цим відео напишете свої коментарі та скажете, що ви думаєте на рахунок того, що в мене активувався бонус-код. І в мене аккаунт на євросервері. Це аккаунт, так скажемо, Twink, на якому я заходив і дивився, як грати на євросервері. Це на цьому аккаунті я робив перші відео, тобто на рахунок того, як грається на євросервері. Там, звісно, техніки небагато, але є дуже багато цікавої інформації. Зараз, секундочку, ми заходимо. Так. Вводимо пароль. І заходимо на третій євросервер. Ага, третій євро. Ага, а що третій недоступний? А, це мене, мабуть, тут аккаунт створений. Так, гаразд. Зараз подивимось. Зараз подивимось, що ж у нас там. Тому що я ще на ще один аккаунт вводив. Я зараз також зайду на нього. Я вводив вчора чи позавчора, там, в принципі, дату воно покаже, коли нарахування було. Також на той аккаунт, на якому, на третьому сервері, щоб ви не думали, що я вас там надуваю, щоб ви зрозуміли насправді, що я роблю, та чи дійсні ці коди взагалі. Вже завантаження. Так, дивіться, друзі. Дуже файно, зараз ви все побачите. Так, вибрати нагороду ми не будемо, вітаємо, так, добре. Отже, читаємо.
Так, щодо танковий преміум аккаунт отримано. Термін дії закінчується 7.11.22. Час отримання 14.44. Тоді, коли ми ввели код та зайшли в гру. Зараз 14.48. Дату тут пише в нас? Дату нарахування прему не пише. А, пише. 24 числа нарахувалося. Тут автоматичні вогнегасники і так далі. Спорядження. Універсальний член екіпажу Quick Baby. Квитанції, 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 бойове завдання, ну це ЄБР. А, ну це я зрозумів, що це нарахували мені. Ось вам цей член екіпажу. А, ось він, походу. Да, Quick Baby, ось нам нарахували. Тепер заходимо на ще один аккаунт, де я активував позавчора, який знаходиться вже не на євросерверах. Де тут відключитись від серверу? Знаходиться не на євросервері, а знаходиться на тих серверах, на яких ми були. Так, дивіться, що нам тут потрібно. Це потрібно розібрати. Це також мій аккаунт. А, йолки-палки, я заходжу. О. Добре, що не можна зайти на нього. Вибираємо третій сервер. Для того, щоб ви все це побачили. Отже, друзі, увага! Увага! Там також буде писатися дата, коли я його активував, щоб ви розуміли, і покажу вам, коли я був останній раз в бою на цьому аккаунті. На третьому сервері, до речі, цей аккаунт був перенесений з СРУ регіону. Завантажуюся, нічого ніде не вирізаю, щоб ви все розуміли, що ці коди дійсно працюють, тому що дуже сумно дивитися, що ти стараєшся для людей, для україномовних гравців, а насправді тебе просто, ну, так скажуть, так скажемо, обсирають. Вибачте за вислів. Дивіться, що тут у нас. Заходимо сюди і шукаємо. Танковий преміум аккаунту отриманий. Ну, точніше, закінчується 6.11. Тобто я його вчора активував. О 10.21. Нараховано, да, 23.10, 10.21 також нараховані бонус-коди. Досягнення. Коли я був останній раз в бою, 21 вересня в 21.45, після перенесення аккаунту. Це тоді, коли я вже переніс свій основний аккаунт. Щоб ви розуміли, що це дійсно мій аккаунт, ось назва Hub Watch Stream YouTube. Тобто, ну, друзі, я думаю, що це дуже хороший пруф, як то кажуть.